вікна, двері вилетіли зразу, обшивка, криша. Це страшно, все летіло. Так пригадує цю новорічну ніч працівниця шахтоуправління Покровське Марина Щепенко. Внаслідок масованого російського обстрілу її приватний будинок зазнав значних пошкоджень. Вранці на місці прильоту почались відновлювальні роботи. Влада міста та соціально відповідальний бізнес вже мають добре відпрацьований механізм взаємодії. Підприємства Покровської вугільної групи завжди приходять на допомогу своїм працівникам. Співробітниці шахтоуправління Покровське оперативно надали будматеріали для відновлення будинку. Выделили помощь в качестве шифера, ПВХ-пленка, гвозди, ОСБ листы, будут закрываться окна. То есть все работы и все силы брошены на восстановление того, что поверглось обстрелу. Виділила компанія бригаду будівельного цеху шахтоуправління Покровське для проведення відновлювальних робіт. Повреждена кровля. Получается, силами шахты нашей бригады строительной ведутся работы по восстановлению кровли. В першу чергу бригада приступила до демонтажу посіченої обстрілом покрівлі. На ній практично не залишилось живого місця. Паралельно взялися забивати листами ОСБ вибиті вікна. Постраждала родина дуже розчулена такою увагою і підтримкою рідного підприємства. Зазначають, самостійно впоратися з такими руйнуваннями їм було не під силу. На цей час були моя бабушка з дідушкою, вони переселенці з Бахмута. Дуже стрес великий, дідушка після інсульту, він не балакає, бабушка серце хворе. Дуже дякую руководству, що нам надали бригаду для ремонту крівлі. Очень большая помощь. Сами бы мы, естественно, никак это не смогли осилить. Загалом за 2023 рік 47 працівникам шахтоуправління Покровське, що постраждали внаслідок російської агресії, надана матеріальна допомога на понад 1,5 мільйони гривень.